У студії Діана Коржук. Вітаю. І в цьому випуску дивіться про такі події. 5 000 авто на іноземній реєстрації розмитнила Івано-Франківська митниця за 3 місяці. До державного бюджету скеровано 700 мільйонів гривень. З них 312 мільйонів гривень поступило від митного оформлення «Євроблях». Грантову угоду на 1 053 000 євро підписали сьогодні між Прикарпатським національним університетом та Міністерством інвестицій та розвитку Республіки Польща. Ми передбачаємо облаштування станції рятувальної, також будуть проведені навчання для польсько-українських рятувальників. 5 000 авто на іноземній реєстрації розмитнила Івано-Франківська митниця за 3 місяці. Яка ж ситуація в останній день дії закону щодо пільгового розмитнення, бачила Ірина Андріїв. Який дурдом був, такий лишився всього-навсього. Нічого не міняється. Як працювала система, так і далі працює. І в тому числі та сертифікація і все решта. Просто машина, коли приїжджає з Європи, я не думаю, що ми від них краще, ми ще нам далеко ще до них. А от питання, проста сертифікація, за що? Так розповідає про свій досвід розмитнення авто Степан Михал. Орест Перепелиця приїхав на митний пост Івано-Франківська, що на вулиці Польова, з Косова. Нічого доброго немає. Розумієте, попадаєш в одну структуру, з одної структури відправляють другу структуру. Одні кажуть, що сертифіката треба, другі кажуть, що не треба, відмінили. І одним словом, хто де працює, вони самі не знають, що треба. Але з людей витягують гроші на все, на чому можуть, на тому і витягують. Андрій Бульбах розмитнював своє авто майже 3 місяці тому. Процесом, каже, задоволений. Я звернувся до компанії, вони мені допомогли. Вони сказали, що пакет документів зібрали, все зробили, запустили в роботу і все. В середньому 3-5 днів було це все. Тобто розмитнилася в такому автомобілі, виходить, на українських номерах. На митному посту Івано-Франківська, що на вулиці Польовій, черг на розмитнення авто на іноземній реєстрації немає. Сьогодні він, як і решту митних постів міста та області, працює до 24-ї години. З 25 листопада 2018 року Івано-Франківською митницею ДФС випущено у вільний обіг понад 11 тисяч легкових транспортних засобів, з них 5 тисяч так званих євроблях. До державного бюджету скеровано 700 мільйонів гривень, з них 312 мільйонів гривень поступило від митного оформлення «Євроблях». На початку тижня, останнього тижня дії знижки при нарахуванні акцизного податку, Івано-Франківська митниця оформляла в середньому по 450 транспортних засобів за один день. В останні дні, середа-четвер, ми спостерігаємо суттєвий спад і відсутність ажіотажу. Нагадаю, у листопаді минулого року автомобілісти блокували роботу митного посту в Івано-Франківську, пояснюючи це незрозумілими для них великими тарифами на розмитнення. У грудні власники авто на євро-номерах з усієї області стояли в чергах на розмитнення до 4 діб. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА «Карпати». А у Тернополі з початку дії пільгового розмитнення оформили 4300 автівок на євробляхах. Як сьогодні працює тернопільська митниця, знає Богдан Буденчук. Тернополян Сергій Чернець придбав автомобіль Ford Focus в Німеччині за 500 євро. Його автомобіль зараз знаходиться у зоні митного контролю. 2006 року 1,6 дизель. За розмитнення заплатив майже 1800 доларів. Неправильно ділити людей, ті, що до приїхали, після цього. Потрібно було поставити одну єдину ставку. І це, що вони роблять митну вартість, яку закладають, ще щось. Є всі документи, які підтверджують законність придбання автомобіля, є сума, яка вказана. Чому вони збільшують її? Тернополян Арман Газулян придбав автомобіль «Шкода Супер-Б» у Литві. Його ціна за кордоном – 2500 євро. 2007 року дизель 2,0. За розмитнення заплатив 58 тисяч гривень. З 18 по 21 лютого на тернопільській митниці оформили 928 автівок, повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення тернопільської митниці Тарас Гутик. Ажіотажу немає в останній день, хоч всі чекали. Митниця працює в штатному режимі. З 23 числа продовжується далі розмитнення даних транспортних засобів, але вже сплата податку буде здійснюватися, акцизного податку буде здійснюватися в повному обсязі. Другий перехідний період буде діяти до 24 травня 2019 року. Після закінчення цього перехідного періоду буде вступати в силу посилення відповідальності за порушення митних правил щодо експлуатації транспортних засобів, які були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Щоб
так, максимальний штраф при перевищенні строків більше, ніж на 30 календарних днів, передбачає накладання штрафу у сумі 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – 20% від суми, яка включає здекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз. Візне мито – 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду – 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і від вартості авто, яка повинна бути вказана у договорі купівлі-продажу. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Першому. Грантову угоду на 1 053 000 євро між Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника та Міністерством інвестицій розвитку Республіки Польща підписали сьогодні в Яремче. Гроші спрямують на проект адаптація колишньої обсерваторії на горі Піп Іван для потреб високогірного рятувального центру. Докладніше в сюжеті Галини Марійчин. За словами начальника обласного управління з надзвичайних ситуацій Володимира Чернецького, підписання цього гранту покращить роботу рятувальників. В перспективі створення там такої навчальної бази, тому що там саме природні умови, погодні умови дають можливість тренуватися рятувальникам, яких, можна сказати, найгірших умовах, які вони можуть бути, можуть виникнути. Там як і лавинна підготовка, скалолазання, інші види підготовки. Так що це для нас дуже добре і актуально. І дивлячись на те, як збільшується наплив туристів в нашу область, а саме популярністю користується Чорногірський хребет, що це є дійсно необхідно. Підписали грантову угоду ректор Прикарпатського національного університету та представник Міністерства інвестицій та розвитку Польщі. Великим плюсом є те, що проект поєднує і інфраструктурну частину, і м'які заходи. Ми передбачаємо облаштування станції рятувальної, також будуть проведені навчання для польсько-українських рятувальників. Ми теж плануємо створити систему реагування на кризові ситуації, які виникають у таких непростих умовах в горах. Основна увага буде спрямована в першу чергу на тому, щоб встановити сучасне метеообладнання. Це складова частина цього проекту, тому що в адаптації самої міжнародного наукового центру обсерваторія до вимог рятувальних служб цей блок є дуже визначальним. З іншого боку, кошти будуть виділені для Івано-Франківського управління Державної служби надзвичайних ситуацій і Пищацького ГОПРу рятувального загону для того, щоб покращити своє спорядження, проводити тренінги. Зараз на горі Піп Іван діє Чорногірський пошуково-рятувальний пост. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Станом на 21 лютого медикам міста та Яблунівської ОТГ заборгували 2 900 000 гривень. Про це сьогодні на засіданні постійної комісії облради з питань охорони здоров'я повідомила директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ірина Мацькевич. 2,9 мільйона гривень. Із них 2,6 мільйона гривень – це є місто Івано-Франківськ та 288 тисяч – це є Яблунівська ОТГ. Департаментом фінансів обласної державної адміністрації наразі проводиться ще слухання і закінчиться слухання в середу. Тому після на наступній комісії буду готова озвучити цифру незабезпеченості коштів на заробітну плату працівника медичної галузі. На сьогодні я не можу її озвучити, так як немає ще не проведено прослухання всіх районів. Голова обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я Наталія Берчак не на камеру повідомила, що ситуацію з заборгованістю станом на 21 лютого зараз вивчають у всіх медичних закладах області. Нагадую, станом на 1 лютого заборгованості з виплати заробітної плати медикам на Прикарпатті не було. Про це Ірина Мацькевич повідомила 5 лютого на спеціальній комісії облради. Тоді ж директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Стовбан повідомив, станом на 1 січня залишилась заборгованість заробітної плати в Івано-Франківську. Вчора вночі в селі Драгомочани Тисмолицького району трапилася аварія, внаслідок якої загинули двоє людей. Ще двоє травмовані. Водій, який вчинив смертельну ДТП, був п'яним. Про це розповів начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту обласної нацполіції Любомир Маланчин.
Ті вантажі, які дав на перехресті, зупинився, щоб виконати поворот ліворуч на другорядну дорогу. Водій автомобіля ВАЗ-2104, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, проявив неуважність і вчинив зіткнення із задньою частиною вантажівки. У автомобілі ВАЗ знаходилося троє пасажирів. От двоє пасажирів померли на місці події, один пасажир разом з водієм доставлені з травмами в обласну лікарню. У вантажівці ніхто не потерпів. Водій автомобіля ВАЗ затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Двоє людей загинули у вогні минулої доби на Прикарпатті. У власних домівках померли 87-річний чоловік в селі Стрільче Городенківського району та 51-річний житель села Вербовець Косівського району. Детальніше про це розповіла речниця обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. 1 лютого в обідню пору до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Стрільче Городенківського району. Пожежні підрозділи не залучались. На місці події було виявлено тіло чоловіка 1931 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем з боку загиблого. О 2:51 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівського району. До місця події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Косово, а також добровільну пожежну дружину селища Кути. На місці пожежі під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка 1967 року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. Другий етап дитячої міської ліги з легкої атлетики сьогодні відбувся у Івано-Франківській школі номер 21. Участь у змаганнях взяли учні 5 класів із 20 міських та приміських шкіл. Там була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Школяр Максим Ільчишин на змаганнях представляє школу номер 21. Розповідає, що разом із командою намагатимуться перемогти. Адже минулоріч вони посіли третє місце. Мені дуже подобається спорт. Я, власне, займаюся дзюдо. Я хочу перемогти, і моя команда готувалася довго до цих змагань. Сьогодні змагалися 6 команд, по 10 дітей у кожній. Загалом школярі мірятимуться своїми силами у 3 етапах міської ліги. Діти будуть змагатися у таких естафетах. Біг з бар'єрами, обігання стійок, стрибки в довжину, багатоскоки, біг драбинка, метання спису і останні Формула-1, комплексна естафета. Увагу звертаємо на неправильне виконання завдання, на збитий інвентар. У естафетах додається 1 секунда до загального часу і у Формулі-1 – 3 секунди до загального часу. Команда переможець змагань здобуде право представляти наше місто в Західноукраїнській лізі за програмою «Дитяча легка атлетика». Перший етап відбудеться у Хмельницькому 14 березня. Ми намагаємося охопити всі школи нашого міста, сіл міської ради. Мета змагань дуже проста – це познайомити їх з обладнанням дитяча легка атлетика. Оскільки це олімпійський вид спорту, оскільки це наймасовіший, найпопулярніший вид спорту у світі. Крім того, ми маємо на меті відібрати кращу команду міста, яка буде змагатись в Західноукраїнській лізі уже на початку березня. Дитяча міська ліга з легкої атлетики триватиме до 5 березня. Тоді ж і визначать переможців. Каріна Борисевич, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30. Ну а завтра випуск новин розпочнеться о 18:40 у зв'язку з проведенням фіналу національного відбору на конкурс Євробачення. Залишайтеся з нами.